Шосткінській громаді посилено працюють над відновленням економіки. Більшість підприємців уже повернулися до роботи. Тим, хто цього не зробив, міська влада допоможе запустити свою діяльність. Візьміть на карандаш, хто ще не відновив роботу на території нашої громади. Магазини, побут і таке інше. Можливо, там якісь умови треба, можливо, якась допомога треба. Тобто переходимо на таку предметну роботу. Більшість то вже працює, але частина не працює. І ми повинні знати, що мішає людям розгорнути економічну діяльність. Значна підтримка надається і вимушеним переселенцям. Зокрема, їм виділили території для вирощування городини. На минулому тижні у четвер було вже зорано земельну ділянку. Сьогодні о 10-й ми з людьми виїжджаємо на місце для огляду безпосередньо на місці цього земельного участку. І є певна домовленість зі станцією юних натуралістів щодо видачі розсади, а також будемо забезпечувати всім необхідним посадковим матеріалом. Важливим напрямком у роботі місцевої влади зараз є гуманітарна підтримка малозабезпечених верств населення. Особлива увага повинна приділятися сім'ям військовослужбовців, наголосив очільник громади. Ми повинні розуміти, що людина, яка на фронті, повинна розуміти, що за спиною є наше місто, наша громада, що ми його підтримуємо, що ми його захистимо, його сім'ю. Тому що бомби летять кожну минуту. Надзвичайно багато поранених людей. Я маю на увазі ціло. Бойня йде страшна. Пріоритетним завданням сьогодні залишається усунення наслідків ворожих обстрілів по території громади, а також буревію, який пронісся областю минулого тижня. Зокрема, у місті внаслідок поривів шквального вітру пошкоджень зазнали багатоповерхівки, приватні садиби та численні об'єкти інфраструктури. Взагалі у нас 7 багатоповерхових будинків зазнало пошкоджень, 22 приватні будинки, басейн, 2 дитячих садка, адмінбудівля. Є пошкодження по територіальній громаді. Також дуже велику шкоду наробило у нас дуже багато повалених дерев. Працювали наші бригади, і на вихідних працювали також. Працювала наша служба МНС, допомагала в ліквідації цих пошкоджень. Триває робота над створенням резерву із паливно-мастильних матеріалів, продуктів харчування та медикаментів. У зв'язку із воєнними діями в країні складна ситуація із поставками палива. Проводимо закупівлю. У нас в Україні дуже складне становище. На сьогоднішній день у нас по всій області паливо-мастильні матеріали у розмірі не продаються, тільки по талонах. І то в даний час, на сьогоднішній день у нас нема ні дизпалива, ні бензину, тільки є газ, пропан. А от з медикаментами ситуація значно краща. У районній лікарні та амбулаторних закладах громади ліки є в достатній кількості. Лікарня працює в умовах підвищеної готовності. Останні 2 тижні працювали над дорученням міського голови щодо створення запасу медикаментів, продуктів харчування, розхідних матеріалів тощо за кошти місцевого бюджету, за власні кошти, за рахунок гуманітарних поставок. І, в принципі, всі запаси створили. Шосткінська громада отримала вакцину Pfizer, тож на цьому тижні усі бажаючі можуть щепитися від коронавірусної інфекції. Ми отримали в кінці минулого тижня ще поставку, невелику поставку вакцини Pfizer. На цьому тижні будемо проводити роботу з вакцинації населення. Є у нас і хворі, і на минулому тижні 5 хворих ми ще виявили на коронавірусну хворобу. Тобто бережіть себе, вакцинуйтеся. Рівень захворюваності на коронавірус низький. За квітень зареєстровано 40 осіб. Наряду із епідемічною ситуацією у громаді щоденно моніториться і рівень забрудненості повітря та води. Зараз на період воєнного часу щоденно і у вихідні дні ми проводимо моніторинг зовнішнього гамовипромінювання. І також введено і проводиться щоденний моніторинг питної води з розподільчої мережі. На жаль, водоканал наш не відновив досі
дослідження води на показники безпеки з розподільчої мережі, з контрольних точок. Але зараз проводиться, є змога і проводиться у ЖКХ тендерні процедури щодо відомчого контролю якості питної води на території всього району. Освітні заклади територіальної громади наближаються до завершення навчального року. Підсумкове оцінювання учнів буде здійснено на підставі поточних оцінок, а також за допомогою інформаційних технологій. Щодо закінчення навчального року, то єдиної дати немає. Закінчення навчального року в закладах загальної середньої освіти Шовкінської громади буде проведено з 3 по 17 червня поточного року. Рішення відповідне приймає заклад загальної середньої освіти. Ми вже замовили документи про освіту для учнів початкової школи і також готуються документи для учнів 9 та 11 класів, які цьогоріч завершують навчання. Не сидять без діла і працівники культури. Творчі колективи працюють над створенням аудіовізуальних продуктів, викладають це в соціальні мережі, беруть участь як в обласному марафоні «Голос нескорених», так і створили свій власний «Незламна Україна». Працюємо над підняттям бойового духа і наближенням перемоги нашої. На початку квітня 2022 року територію Сумщини визволили від ворожих частин російської армії. Проте небезпека нікуди не зникла. У прикордонних територіальних громадах щодня фіксують прильоти мін та снарядів з ворожого протилежного боку кордону. Але рідну землю не вибирають, говорять в одній з таких прикордонних Хотінській громаді. Під час війни єдиний спосіб вистояти – це бути напоготові всі 24 години. І так кожної доби вже понад 80 днів російсько-української війни. Кожний день, прожитий день в цій громаді – це певний етап життя, я чесно скажу, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Тому на сьогодні не можемо планувати на завтра, але ми, звісно, стараємося, але корективи міняються дуже-дуже швидко. Тобто вносяться корективи, міняється ситуація, міняється дуже-дуже швидко. Якщо ви в'їхали в Хотінську громаду і бачите, що побілені посадки, прибрані села, то, в принципі, ми живемо нормально. Якби непевні ситуації, да, які там у нас виникають, да, там то постріляють, прикордоння є прикордоння. Звісно, ті в лапках наші сусіди, які ведуть війну з нашою державою сьогодні, спокійно нам жити не дають нам можливості методично і якби системно планувати і робити свою роботу. І ті самі корективи, про які ми сьогодні тільки що я сказав, да, це вносять зміни і в бюджет сільської ради, і в план соціально-економічного розвитку. Перед цим у нас буквально сьогодні був виконком, де ми немножко вносили зміни до бюджету, коригували його, намітили певні плани теж, як виживати в цій ситуації. Ситуація складна, але не критична. Тобто живемо, згуртувалися всі, згуртувалися ще більше. Ми і так були згуртовані громади, але згуртувалися ще більше, згуртувалися наші аграрії. До речі, наші аграрії платять нам, попри того закон, який є сьогодні. Наповнюємо бюджет, як можемо. Працюємо всі на своїх місцях, в повний робочий день, в всіх закладах, нормальненько всі працюємо. Я знаю, що ваша громада надзвичайно багато допомагає Збройним силам і теробороні. І ви говорите, був виконком, і ви прийняли рішення, мабуть, про виділення нових коштів на те, щоб бійці мали те, що потрібно. Питання стоїть так. Ось вони перед вами, задачі, які вони поставили. Моя задача – зробити і виконати цю задачу на протязі одного дня. Тобто стараємося, допомагаємо. Якщо не зможуть це зробити сільська рада, звертаємося до наших підприємців, дуже добре допомагають. В принципі, стараємося все зробити для того, щоб їм це було комфортно і для того, щоб вони реально отримали цю допомогу. Тому що так склалися обставини, проблем дуже багато. Напередку є таке враження. Напередку дуже багато. Тому ми стараємося, щоб все було тут нормальненько. І тероборона наша завжди на поготові.
Сьогодні ми виділили певну кількість, я не знаю, наскільки, майже 500 000 для забезпечення нашої територіальної оборони. Кабінет голови громади – це як штаб, де всі рішення приймаємо спільно, говорить Микола Таряник. І знайомить з військовим, який захищає ділянку кордону в цій місцевості. Ви взагалі з початком війни тільки стали військовим? Так, я до того вів звичайно мирне життя, а потім почалася війна, і я записався в добровольці, мене там направили спочатку в одне місце, потім в друге, потім я впав в свою десятку, і все закрутилося. Тобто нічого такого особливого. У нас весь батальйон добровольний, всі, там тільки декілька людей, які там по повістках, все ж то прийшли добровільно. Всі розуміють, що Україна єдина, якраз від початку агресії. Ми ще більше всі там здружилися, згрупувалися. Небезпека така, що вони можуть проводити якісь акції, щоб відволікти сили від більш важливих напрямків. Харків, Херсон і так далі. Що вони тут можуть робити провокації, щоб сюди стягували побільше техніки. Та як в них там зараз обстановка не дуже приємна для росіян. Обстріли вони зі своєї території або десь заїжджає там блуждаючі міномети, таке. Вони заїжджають сюди і так час від часу обстрелюють, щоб, так сказати, не давати спати. Так. Провокації таке робить. Бували такі навіть випадки, що вони обстрелювали свою територію чи з нашої, або прям як є виступ, то вони з одної сторони обстрелювали другу для своїх для картинок телебачення. Ми такі один раз вже застали. Якраз то, як ми сюди приїхали, то була канонада, потім розвідка доклала, що вони самі свої території стріляють. Якби не було, наприклад, громади, і ви вийшли в якесь чисте поле, як би це було? Перше, скажу, як людина, яка трохи любить історію, всі війни виграються в тилах. Тобто, від залежності від роботи тилу і напередку стає все ліпше і ліпше. Можна так сказати, в плані матеріального забезпечення. Тобто, якби не було ніякої інфраструктури тилової, само собою, що довго ти так не повоюєш. Територіальна громада Хотіння забезпечує, я б сказав, на 5 з плюсом. Армія теж виділяє все, що може нам виділити. Лан, Фавор, Гарант і місцеві фермери. Підприємств небагато на території громади, але саме вони – опора в мирний час і надійне плече під час війни. Так впевнено і шанобливо, говорить Микола Таряник, про міцну співдружність із керівниками і колективами місцевих підприємств і аграрних компаній, з ким спільно знаходять вихід із складних ситуацій, насамперед фінансових. Ви говорите про те, скільки коштів ви виділили, але ж їх треба десь заробити. І в мирний час ви покладались на своїх підприємців, але сьогодні і їм непросто. От як ви виходите з ситуації, щоб і громада працювала, і військовим допомагати? Тому що бюджет зараз, надзвичайно велика проблема з бюджетом. Да, як ви вирішуєте це питання? Да, у нас також невиконання бюджету, безперечно. Вирішуємо так, як вирішували раніше. Ото круглий стіл. Ми сідаємо і реально вирішуємо питання. Тобто домовляємося, кожний керівник підприємства, це сьогодні не тільки сільський голова, керівник підприємства реально розуміє, що він також є членом цієї великої сім'ї, цієї великої громади. І якщо в нього є, то треба сьогодні це віддати. Його треба віддати, тому що завтра, може, воно вже буде непотрібне. Тобто, я думаю, що саме методом перемовин. Більшість наших керівників – це істинно патріоти, я вам скажу чесно. І Андрій Васильович Немцев, нема питання. Все, що треба беріть, і Євгеній Сергійович, заправляємо камази, ескаватори, крани, всі працюємо, все, що треба. Весна для хліборобів – гаряча пора, коли один день цілий рік годує. А цьогоріч всі сільськогосподарські роботи на полях, що розташовані тут уздовж лінії державного кордону, пов'язані з величезним ризиком для життя. Але в Україні хлібороби на покордонні завжди були ще й воїнами, говорить один із керівників агрофірми «Лан», що нині в полі, і в бойовому підрозділі зі зброєю в руках. Та з головним, що сьогодні в серці – хто, як не ми. Країну кормити треба, тому що дійсно, якщо пройде війна і вона закінчиться, обов'язково закінчиться, і ми переможемо, то тоді дійсно потрібно буде строїти плани на майбутнє. А майбутнє – це перш за все, це наша молодь, це наші діти,
які повинні піти у школу, у дитсадочки. Молодь повинна займатися спортом, тому всі ці інфраструктури, вони зберігаються. Всі вони ремонтуються, не зважаючи на те, що війна, на те, що скрутнувате становище з грошима, бо є врожай минулого року, але він не повністю реалізований. Тому є на сьогоднішній день питання по топливу, питання, ну, по прикордонню, то взагалі питання взагалі відкрите, тому що, ну, є у нас моменти такі, що нас обстрілюють прикордоння, і я думаю, що орки наші далі будуть кошмарити. Ну, тим менш ми працюємо, ми засіваємо у них під носом. Страшно, бо не знаю, що вони на нашій границі зробили. Замінували, не замінували, як вони будуть себе поводити, тому що ми так чули, що у них є там і така зброя, і така зброя. Можуть виїхати обстріляти, як от було в Абадах недавно. Так, а ми ж знаходимося безпосередньо на цієї лінії кордону. Тому, ну, але ж незважаючи на все, ми українці, нам треба працювати, нам треба думати про майбутнє, перш за все. Перш за все. Так, сьогодні останній день досіваємо і засіяли всі площі на сьогоднішній день. У нас одне поле, ну, там нездорове, залишилось під паром, так називаємо. Готуємо його на осінь під озиму пшеницю. Тому до осені ми повинні перемогти. Люди залишились, от не бояться виходити в поле, там, виходити на ту ж ферму, тому що дійсно до вас прилітає найчастіше. Ну, знаєте, як я кажу, не боїться тільки дурень. Тому що, ну, дійсно літають, дійсно ми працювали в полях, прилетів літак, зробив обстріл і улетів. Якраз ми були неподалеку в полі, але ж нічого. Нічого, трошки вийшли, перекурили, потрусились і поїхали далі працювати. А що робити? Працювати потрібно. Також працює тваринництво, працює в повному обсязі. Слава Богу, з молоком все в порядку і з тваринництвом все в порядку. Люди не порозходились, люди не злякались, не порозбігались, не бросили. Тому ми навіть на сьогоднішній день, от спочатку посівної, і ще там декілька чоловік, людей взяли на роботу. Тобто є робочі місця, є заробітна плата, платиться налоги, хоч є і державна відстрочка цього діла, але ж ми знаємо і розуміємо, що громаді потрібні гроші, тому що потрібно забезпечувати працівників, людей, вони такі ж самі люди, такі ж самі працівники, такі ж самі у них є сім'ї, діти. Планів на перспективу, так, вони залишаються, ну, я ж кажу, але є нереалізована продукція прошлого року урожаю, тому зараз, мабуть, трошки переждемо, як воно наладиться, буде логістика і таке інше, і будемо реалізовувати продукцію, можливо, частину планів будемо в життя запускати. Все нормально, все буде Україна. Все зробиться, все відремонтується, всі плани реалізуються, якби тільки мир наступив. Маленький герб України з блискою золотим промінчиком біля серця керівника Хотінської громади. Може, цей промінь і дає усім нам головне – віру в Україну, в Збройні Сили, в міць українського народу і в українську перемогу. Сільська рада працює 24/7 сьогодні. Тобто ми реально розуміємо, яка ситуація. От тому всі нормально розуміють і підставляють плече, коли треба. Я їм дуже вдячний. Я завжди казав, саме головне нам вижити в цій ситуації, коли це все закінчиться, а я вірю в те, що воно закінчиться, вопрос тільки коли, да? От. Коли воно закінчилося, я знаю, що перемога буде за нами, і потім намітимо нові плани і будемо рухатись в іншому направленні, ну, на відбудову, на будівництво. Те, що не успіли зробити до війни, зробимо після війни. Сьогодні треба перемогти ворога.
Це основна задача. І вони все це розуміють. І вони всі розуміють. Коли прийде ворог, ми всі все втратимо. І сільська рада, і підприємці, і всі. Вони це реально розуміють. Поэтому сіли, переговорили, намітили і зробили. Безперечно, я теж вдячний всім жителям, всім керівникам. Ви знаєте, хоч ми на кордоні, але ми не труханули. Ну, 90%, більше 90% всі залишились на своїх місцях, всі установи працювали, попри те, що і прикордоння, і що вони зайшли там, і ходили туди-сюди, всі нормально працювали, нормальненько все було налажено, і вирішували навіть ті питання, які були не в компетенції нашої громади. Всі питання, які є там на рівні району, спасибо Сиренку Руслану Васильовичу, я скажу чесно, ну, голова адміністрації. Він був з тих, що залишився. Так, він постійно був на контакті, всі питання ці вирішував з нами, от, завжди підтримував. Ну, я не буду питати, мабуть, про плани, які ви планували на цей рік, там, по дорогах, по соціальній інфраструктурі, по, може, якихось об'єктах, тому що це все буде після війни, і, в принципі, ви вже сказали про те, що ви все відбудуєте. Все буде нормально, ви знаєте, ми сьогодні, ви не повірите, да? Оце в мене на сторінці. Це прийняття рішення любого. Я пишу. Що буде, якщо буде так, і якщо буде так. Не так. Якщо буде не так, що буде так, і так далі, і так далі. Це при прийнятті кожного рішення. Ну, я вам ще більше покажу. Це карту, бачите, да? Це карта нашого району. Це теж таке. Сьогодні вкрай небезпечно помилитися. Понімаєте? І тому дуже довго думаєш, приймаєш такі рішення, от, щоб його донести там до людей, щоб люди ж теж сьогодні розуміють, який сьогодні час. Тому стараюся приймати такі рішення, щоб вони максимально були правильні, щоб вони максимально були корисні. Безперечно, все це закінчиться, але ви не повірите, сьогодні у нас було багато питань на виконкомі. От, і бюджет, і прикордонники, і магазини, і ми ставок сьогодні розглядали, і передача майна, і диспаливо для передачі тероборони, і Збройним силам, і бензину, СР. От, і кошти для ТРО, і розвиток туризму. Є таке поняття, да, я не математик, але у нас сьогодні є такі дві складові, я вам намалюю. Перше, це ми, а це війна. Сьогодні всі працюємо на війну, понімаєте, да? Нам сьогодні треба перемогу. Кінчається війна. Стоп. Що далі? Що далі? І ми сьогодні вже хочемо працювати далі. Кінчилась війна, а в нас вже заходи далі. Ми сьогодні будуємо дитячий садочок. Не будуємо, а ремонтуємо. З понеділка переходимо на ремонти туалетів у Кіндратівській школі. Ми сьогодні розглядаємо туризм зелений. Війна ми розглядаємо. Тому що ми бачимо, це теж життя. Ми не можемо, кінчилась війна, ми всі встановилися. Цього не буде. Воно повинно бути плавно, перейти і піти далі. Це те, що ви спросили і кажете, що будується там. Чи можна взагалі питати про майбутнє? Про майбутнє. Так? Майбутнє обов'язково буде. Якщо не буде майбутнього, то що? Війна не має права нарушати ваші плани. Звісно, ми роботи. Ви ж бачили, все побілено, все покрашено. Все робиться, все покошено. Ми сьогодні з Євгенієм Сергійовичем Мутричком 8 збиралися 8 годин. Там всі косять. От сьогодні ж бачили, староста заходив і каже, і школу там покосить, територія прибирається. І він каже сьогодні, завтра стадіони починаємо косити, починаємо обочини косити. Він мені каже, ти тільки саме головне знай, щоб там не заміновано було, тому що я розберемося, не переживай. Все, все коситься, все прибирається. Ви бачили сьогодні Олексіївка, яке село? Красиве. І побіли. Там також прибирали Біловоди. Так, да, все зробили. А Біловоди вони їздили. Війна війною, а красоту і порядок ніхто не відміняв. О, так що у нас все нормальненько. Все буде добре. Україна переможе. Один із пунктів видачі продуктових наборів розгорнули на території Сумської школи номер 7. Сьогодні допомогу від держави тут отримують 98 дітей пільгових категорій, повідомили у профільній службі міськради. Тут
Тут ще два. На сьогодні це включені діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які проживають в сім'ях опікунів-піклувальників, в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, а також особлива категорія дітей, яка також перебуває на обліку в управлінні, це діти, які є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні ми маємо на обліку та діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це 98 дітей такої категорії, включені на видачу гуманітарної допомоги. Також це діти, які у нас перебувають ще в сім'ях патронатних вихователів. Загалом протягом минулого тижня сумчани змогли отримати більше 4 тисяч продуктових наборів. А вже із цього тижня пункт видачі гуманітарної допомоги запрацював в молодіжному центрі «Романтика». Тут отримати пакунки із продуктами можуть сумчани, які мають інвалідність першої та другої групи. Тобто всі охочуючі, хто відносить до цих категорій, повинні будуть прийти з оригіналами документів, а також документів, які підтверджують їх статус. В подальшому також плануємо після закінчення категорії видачі на наступному тижні першої, другої категорії, почнемо видавати особам з інвалідності третьої групи. А ці набори, які були зараз, знаходяться в молодіжному центрі, їх була прийшла певна кількість в вагонах, яка ми спільними зусиллями з працівниками освіти і ще раз і культури, такі, тобто всіми нашими підрозділами долучалися і докомплектовували такими товарами, як консерви м'ясні, там деякі будуть рибні консерви, але воно буде відповідати вимогам також, і згущене молоко, і макаронні вироби. Тобто цих одиниць товарів спочатку якби була менша кількість, а макаронних виробів, в принципі, не було, і тому ми докомплектували. Зараз все це є в наборах, людина буде отримувати так само, як і, в принципі, на школах це відбувалося, по 2 пакунки, і це буде один набір. Тобто один пакунок на одну особу. Якщо особа ж знову ж таки не може, наприклад, особа з інвалідністю першої групи не може прийти, за неї може прийти і отримати будь-яка інша особа, але повинна мати оригінали документи і на особу, яку отримує, і та особа, яка прийшла отримати. Тобто, як в принципі відбувається і на цьому тижні в усіх закладах освіти. У подальшому гуманітарна допомога буде надаватися і іншим пільговим категоріям, повідомив Олександр Лисенко. Сьогодні ми кажемо про те, що відбувається видача пільгових категорій. І люди кажуть, а інші будуть отримати? Чи будуть отримати мати одиначки? Чи будуть отримати соціально незахищені верстви населення? Чи будуть безробітні отримати? Звісно, що да. Бачите, 2 пакети люди отримують. Це і державна допомога, і доформована державна допомога, гуманітарною допомогою. І це, і, до речі, важкі пакети, це до 11 кілограм пакети, також це дуже складно і донести. Але ми це робимо, ми поступово будемо всім верствам населення надавати таку допомогу. Я хочу просто всіх заспокоїти, щоб всі розуміли і з порозумінням ставилися. Ми більше почали і щоденно почали працювати, коли сьогодні більш безпечно. Ви ж бачите, що другий, третій день ми вже не маємо такої кількості повітряних тривог. Ситуація більш спокійніша, тому ми і пришвидшуємо, і збільшуємо кількість пунктів видачі, і саму цю роботу пришвидшуємо. Отримати продуктові набори в «Романтиці» можна до п'ятниці, 20 травня, включно із 10 ранку до 16 години. У Сумському центрі надання адміністративних послуг знову можна отримати закордонний паспорт, паспорт громадянина України та ряд інших документів. Про це повідомив сумський міський голова. За його словами, ЦНАП поступово повертається до звичного режиму роботи, і перелік надаваних послуг ще будуть збільшувати. Наш центр надання адміністративних послуг працює вже більш потужніше. Ми від сьогодні почали видавати закордонні паспорти, внутрішні паспорти, почали документи по реєстрації бізнесу видавати, технічні паспорти на автомобілі. І в подальшому будемо збільшувати цей перелік відповідними зверненнями до державних структур, щоб нам надавали ці послуги. Але сьогодні я можу сказати, що вже тієї черги, яка була біля паспортного столу на вулиці Холоногірській, її вже такої немає. Звертайтеся до нас, ми працюємо з 9 до 16 і будемо швидко, якісно надавати всім ці послуги.